Битва за море і рибу між Британією та Францією. Суперечка почалася щодо квот на вилов риби після того, як Великобританія вийшла з Євросоюзу. Острів Джерсі у протоці Ла-Манш почав виділяти власні ліцензії, і тепер французи мають доводити, що багато років тут вели промисел. Острів'яни скористалися юридичною колізією, бо формально не входять до складу Великої Британії. Але тут діє британська юрисдикція. Французи обурилися новими правилами і своїми рибальськими шхунами блокують головний порт Джерсі. Острів'яни блокаду називають незаконною. Лондон та Париж на підтримку своїх громадян прислали військові кораблі. Обидва флоти поки спостерігають і не втручаються.